Вони, до речі, безрогі, і через те вони менш травматичні. Вони тебе там не боднуть рогами і нічого. А вони тако собі, ну, погладь їх, вони прекрасно погодують їх, вони не йдуть на контакт, всі такі, знаєте, це особливо діти там, не бояться. Погладиш їх, там обнімахи з ними робиш, все це все. Наталія Маркевич живе в Зарічанах. У 2017 році жінка разом із чоловіком побудувала садибу «Козина хата». Відвідувачі садиби можуть провести час на природі з козами, курами та кролями. Історія козиної хати розпочалася з купівлі кози, розповіла Суспільному Наталія Маркевич. У мене було дитинство, було село, доїздила я до бабусі з дідусями. І ну, в мене було те. Моєї дитини того немає, бо бабуся з дідусями, вони всі з міста. І я чогось думала, що я живу в селі, я можу собі то дозволити, в ту розкіш завести козу, знаєте. І вона була одна, ну, перша коза. А потім воно якось так, чому б ні, продавалась ділянка, купили ділянку. І я хотіла побудувати таке більш простіше то все. Але чоловік каже, ну, якщо Наташенька, ми то робимо, то треба його робити до ладу. Не люблять чорний, люблять білий. Як я кажу, все на ки. Кози, кролі і кури. Вже якщо пораєшся біля того всього, то й виділяєш час, щоб дати кролям і сипнути курам. І то все воно вже тут існує, тому що кози їдять, падає зерно, кури підбирають. Потім щось там, от кози перебрали, повикидали. Можу дати кролям, кролі доїдять, знаєте. Ні, інколи бувають такі дні, чи то може перевтома, буває важко. Але важко в період оцей літній, коли треба і сіно покосити, і згребти, і занести, і коз вчасно вигнати, і припнути, і запхати їх, як я кажу, назад сюди, то трохи, але я справляюсь, мені здається. Чого ви так всі? Зараз вам яблука дам, чекайте. Природа завжди є лікарем, і зараз особливо гостро це відчувається, коли ми можемо з міста переїхати в село поблизу міста і надихнутися травинкою, рослинкою, тваринкою. Війну я повернулася, бо я виїжджала в Німеччину, і дуже була вражена німцями, які отак до нас відносились. Ну, всі держави прийняли ж українців, і я думаю, блін, там добре, але дома найкраще. Я просто не бачила, мені було дуже добре вдома, я не бачила себе де-інде, крім дому, і я приїхала і думаю, я просто буду тут і надихати людей. Після повернення з-за кордону Наталія почала приймати у своїй садибі переселенців. Жінка розповіла про родину з Луганської області, яка мусила покинути свою домівку через війну. А чому вони приїхали до мене? Тому що вони там покинули своє стадо кіз, вони виграли грант, вони з свого гаража зробили сироварню, у них було там вже досить таке стадо, вони займалися вже професійно виробленням сирів. І вони приїхали до мене, і знаєте, я бачу часто більше, вони то все покинули своє. І боляче ж покидати своє, що ти вимушений виїхати. Їх там батьки залишились, а вони вже виїхали, бо в неї троє хлопців. У майбутньому Наталія хоче засадити квітами ділянку поруч із садибою. У війну з'являються мрії. Я тепер хочу, щоб ось мій оцей козина хата, в мене тут ще далі є 5 соток, і я вже хочу там щось посадити, щоб люди могли не тільки поспілкуватися з тваринками, а й мати якісь тут рослини такі, знаєте. Але рослини незвичайні, а не там наші, українські, там чорнобривці, льон, ромашку, мак. І я собі бачу вже там далі розвиток, але то все час, кошти. Я надію, що я це колись зроблю, щоб воно було вже завершене. Почекай, доїж, дожуй. На, приймай. Смачного. Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне, новини, Житомирщина.